Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Героїчно стоїмо 49-ту добу. На рахунку наших захисників не одна перемога на передовій та в тилу. Та не час розслаблятися. Треба йти вперед до перемоги. Далі про головні події на цю годину. Сигнали тривоги лунали, але у Дніпропетровській області ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Прильотів ворожих ракет не було, повідомили у штабі оборони області. Немає на території регіону також жодного денацифікатора і техніки окупантів. Наразі у всіх громадах області ситуація стабільна. Збройні сили повністю контролюють наші кордони, зокрема й в населених пунктах, що межують з Донеччиною та Херсонщиною. Тож бізнес та підприємства критичної інфраструктури працюють, забезпечують мешканців товарами і послугами. В аптеках є ліки, в магазинах продукти, а на АЗС – пальне. Сьогодні ніч на нашій території пройшла відносно спокійно. Були пару прильотів на прикордонній території, постраждалих немає. Наші хлопці Збройних сил відразу дали гарну відсіч цим рашистським зомбі-організмам, що в них думки відпали надалі займатися такими пакостями. Все під контролем. Працюємо, допомагаємо звільненим населеним пунктам. Звертаюсь до вас, шановні, підтримуйте наших хлопців якими-то гарними відео, якими-то побажаннями. Їм там тяжко, треба їх підтримувати. Понад 400 вибухонебезпечних предметів знищили з початку року рятувальники на території Дніпропетровщини. Більшість – це подарунки від руських освободітелів. Лише касетних елементів до системи реактивного залпового вогню «Торнадо-С» вже назбирали вибухотехніки більш як 340. Касетними снарядами, які заборонені міжнародними конвенціями, окупанти обстрілювали Криворізький та Синельниківський райони. Через власну необережність від них вже загинули четверо мешканців області. Тож рятувальники вкотре закликають не підходити і, ба більше, не чіпати підозрілі предмети на узбіччях доріг, городах та полях. Ці касетні елементи представляють собою циліндричну фігуру, розмірами довжина якої складає 128 мм і в діаметрі 43 мм. Вони призначені для ураження живої сили противника, а також нанесення пошкодження броньованої техніки. Вони дуже є небезпечними і вкрай важливо, якщо ви побачили ці касетні елементи або якась фігура схожа на них, ніякому разі не потрібно їх чіпати, тому що вони від будь-якого дотику можуть спрацювати. На даний момент наші піротехнічні підрозділи обстежили близько 4 гектарів території від цих касетних елементів. На даний час розмінування ще проводиться. Бий ворога залишайся непоміченим. Вже понад півмільйона людей з усього світу зіграло в онлайн-гру «Play for Ukraine», тобто «Грай за Україну». Цю гру на початку російського вторгнення в Україну створили львівські IT-спеціалісти. Вона дозволяє наносити ворогу шкоду, навіть не виходячи з укриття. Сенс гри простий. Ви граєте, і ваше перебування на порталі автоматично блокує сайти, що обслуговують російську армію. Завдяки своїй неймовірній активності користувачів з України, США, Великобританії, Польщі, Німеччини, Франції, Литви здійснили майже 600 мільярдів атак на 200 російських сайтів. Серед них сервіси, що співпрацюють з Міністерством оборони, банками та платіжними послугами. Аби зіграти, треба зайти на сайт Play for Ukraine та виконати завдання, вказані на сторінці. Таким чином ми можемо боронити цифровий фронт та спільними зусиллями наближати перемогу. Карають за все. В Росії кидають у буцигарню за книгу «Війна і мир» плакати з цитатами Путіна та навіть за білий аркуш без слів. Будь-який захід, схожий на пікет, притягує, мов магнітом, російських правоохоронців. Вони злітаються до так званих порушників, як мухи на мед. Людям інкримінують дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Дивні історії затримання – далі в сюжеті. Ось це відео яскраво демонструє роботу російських правоохоронців. У Нижньому Новгороді поліцейські затримують дівчину за звичайнісінький білий аркуш. Цей хлопець вийшов на вулицю з плакатом, де немає ні слів, ні цифр, ні картинок. Лишень 8 зірочок. Та навіть це цензура на Росії не пропускає. На дебошира склали протокол за дискредитацію армії РФ. А цього чоловіка затримали за те, що стояв на Красній площі з книгою «Війна і мир». Мені подобається рисунок. Достатньо красивий. Мозолить очі на Росії і ось такий безневинний малюнок, де дитина виводить веселку. Тут навіть ніде не написано «мир», а все одно – затримання та адмінпротокол. Мабуть, Україні-агресорці слово «мир» справді стало лайкою.
Цей чоловік замість плакату тримає у руках банківську картку «Мір». Легко здогадатися, що було далі. Його забрали поліцейські. Лякає первертнів у погонах навіть ковбаса. Цей молодик лишень модернізував марку продукта на упаковці. Звісно, затримання не уникнув. Ця жінка Олена Осипова – петербурзька художниця, яка вийшла з антивоєнними плакатами. На початку березня жінка зібрала навколо себе десятки людей, які кричали «Ні війні!», що для Росії справжнє диво. Чоловіки у формі забрали у жінки плакати, взяли її під руки та кудись повели. Мабуть, за страшний напис «Ні ядерні зброї». Вже лучше трибунал, ніж виконання преступних приказів. Штрафувати людей, які виходять на антивоєнні пікети, для російських суддів як хобі. Ось цього чоловіка Феміда Петербурга покарала на 30 тисяч рублів за те, що він вийшов на вулицю з цитатою Путіна з його промови до 75-ї річниці перемоги. Війна принесла стільки горя, що забути це невозможно. Нет прощения тим, хто вновь замишляє агресивні плани. На Росії зараз жорстка цензура, особливо після 4 березня, коли Путін підписав закон про фейки. За його порушення громадянам загрожує штраф до 5 мільйонів рублів або позбавлення волі до 10 років. За антивоєнні акції вже затримали понад 6 тисяч росіян. А незабаром на Росії саджатимуть і тих, хто відмовиться воювати проти України. Міноборони РФ вже оновило текст контракту з військовослужбовцями. До переліку положень, за які передбачена кримінальна відповідальність, внесли відмову брати участь у спецоперації. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Деталей немає, зате є меми. Новина про затримання Медведчука потішила користувачів соцмереж. Українцям кум Путіна нагадав зіркового російського військовополоненого на прізвисько Чмоня. У мережі навіть жартують – Чмоню українізували. Не забули українці і про дружину проросійського політика Оксану Марченко. Також згадали і про справу Стуса, у якій затриманий Медведчук був адвокатом. На цій фотожабі посіпака російського президента молиться разом з Кадировим. А це картина Олії. Свята Трійця. І поки ми сміємося, нас не здолати. Схід України здавна російськомовний. Це один з міфів, який повсякчас поширювали російська пропаганда та посіпаки Кремля в Україні. Мовознавці ж його спростовують. Уточнюють, Дніпро з російщини, а не російськомовне місто. Тобто споконвічно наші території були україномовними, а російську почали насаджувати, починаючи з 1939 року. Відтоді радянська влада робила все, аби стерти генетичний код українців на Донбасі. Та зараз дедалі більше східняків повертаються до своєї рідної мови української. Філологиня Ксенія Тараненко у прес-центрі «Відкритого» дала кілька порад, як защебетати солов'їною. Передусім, не варто боятися помилок. Уявляєте, що ви дитина, яка лише вчиться, і до невдач ставиться із цікавістю, ба навіть з гумором. Пишіть українською у соцмережах, споживайте україномовний контент – пісні, книжки, фільми, серіали. Також говоріть українською у громадських місцях. А ще шукайте україномовне оточення, виділяйте годину в день і спілкуйтесь суто рідною мовою. Я знаю, що основна перепона, чому люди не переходять на українську мову спілкування, це психологічний бар'єр. Коли людину примушують, вона одразу відчуває відразу до цього, ми одразу чуємо супротив. Наша мета – це надихнути людей розмовляти українською мовою. Нам є чим пишатися в українській мові, нам є чим пишатися українською мовою як національною. Рядки гімну українських січових стрільців, що стала національним символом, лунають у кожній українській родині та по всьому світові. Заспівало «Ой, лузі», «Червона калина» і «Дніпро». Нацгвардія, поліція, повітряні сили, лікарі, професійні зіркові вокалісти, співаки-любителі, дітки. Усіх їх зібрала команда телеканалу «Відкритий». Спочатку ми планували долучити 15 учасників, а вийшло вдвічі більше. 40 бажаючих заспівати другий гімн України, так його вже називають. Ми створили дві версії, перша звучить сольно. Ой, у лузі червона калина похилилася. Що ж наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Другу
версію «Ой, Лузі, червона калина» виконали багато голоссям. Ой, Лузі, червона калина, похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину приймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі у новому випуску новин. Бажаю вам якомога більше гарних та позитивних новин, адже з посмішкою ми сильніші та непереможні. Тримаємося разом. Все буде Україна!